Привіт! Даша знову з вами. І це мої цікавинки від Даринки. Ексклюзивне та найцікавіше спеціально для вас. Одні із найгарніших екзотичних птахів, яких приручила людина, це папуга. Їх вважають не тільки гарними, але й найрозумнішими птахами світу. В Австралії навіть є школи, у яких навчають папуг говорити. Літають пташки зі швидкістю 120 км за годину. Дзьоби у пернатих мають дуже цікаву будову. Птахи орудують ними неймовірно точно. Наприклад, папуга може склювати насіння і при цьому не пошкодити ягідку. Ловця лобстерів під час другого занурення серед рибальських човнів випадково проковтнув горбатий кит. А все через те, що широко розкривши рота, кит не побачив, що туди потрапляє. Утім, Майкл не розгубився, усвідомивши, що його проковтнули, і уцілів, адже дайвер почав активно рухатися в горлі тварини. Це, ймовірно, не сподобалося киту. Він сплив на поверхню і, відчайдушно киваючи головою, виплюнув Майкла. На щастя, чоловік відбувся лише кількома забоями. Зазвичай ми бачимо або уявляємо собі звичайних зелених павичів. Але окрім них існують ще й білі. Хоча насправді у природі існує два види павичів – індійський і зелений. Білий павич – це різновид індійського виду, але зазвичай їх називають альбіносами. Ці пернаті більш адаптовані до холоду та полюбляють місця, де можна поласувати свіжою травою або листям, яке обробляє людина. Альбіноси живуть невеликими зграями. Пік активності павичів – на світлий час доби. Коли починає темніти, птиці вмощуються на дерева, аби поспати. І на завершення ми підготували для вас ексклюзивну, незвичну та цікаву мандрівку до відомої туристичної родзинки Закарпаття, яка таки манить туристів та місцевих жителів. Буйволина ферми на Хустщині в селі Горінчево славиться своїми красенями, могутніми тваринами, які чи не найсильніші серед копитних. Незважаючи на їхній гострий характер, людям давно вдалося їх приручити. І тепер вони живуть великими зграями. Разом зі знімальною групою нам вдалося дізнатися найцікавіше про життя цих врівноважених тварин. Тож далі цікавинки з туристичним смаком! Першими вас зустрічають могутні і спокійні буйволи. Їх тут близько 30. Вони – нащадки диких індійських буйволів. В день одна буйволиця може давати від 2 до 8 літрів молока. Воно містить 8% жиру і перевершує коров'яче за вмістом білка. Молоко, окрім того, що й корисне, ще й надзвичайно смачне. З нього тут роблять сир, масло, кефір. Також буйволяче молоко додають у різні страви. Молоко буйволиць не містить казеїну і тому легко засвоюється організмом. Буйволи – дуже хитрі тварини. Отримавши поранення, вони можуть прикинутися мертвим. А потім, коли мисливець наблизиться, вони його атакують. Не дивлячись на те, що тварини виглядають неквапливими, вони можуть бігти зі швидкістю до 50 км за годину. Породу карпатського буйвола намагаються зберегти та відродити. Тож цілком можливо, що наступного року буйволяче стадо стане ще й більшим. Буйволи – дуже хитрі тварини. Отримавши пора... Не менш привабливі і цікаві мешканці екоферми – олені. Це дивовижні та лагідні тварини з ріжками. Дитинчата народжуються з плямами на тілі, які з часом зникають. А роги цих тварин часто використовують у приготуванні ліків. Павичі, декоративні качки, фазани, куропатки, коні й косулі – тут справжній тваринницький світ, який потребує ретельного догляду і уваги. Також на фермі є і кури, але крім звичайних, тут мешкають породисті. Китайські шовкові.
Їх вважають найгарнішою породою серед інших. Прийшли вони до України з Китаю. Неможливо оминути увагою і найбільшого нелітаючого птаха у світі – африканського страуса. Всім відомо, що ці птахи дуже швидко бігають. Та чи знаєте ви, що страуси можуть розганятися до 70 км за годину? А його око – найбільше з усіх очей у наземних тварин – майже 5 см у поперечнику. Крім того, око страуса більше за його мозок. Страусине яйце – найбільше пташине яйце в світі. Його вага досягає 1,5 кг. В одному страусиному яйці може поміститися близько 10 звичайних курячих яєць. Господар Василь Іванович до кожного мешканця екоферми ставиться з особливою увагою і турботою. Він дуже пишається тим, що зумів створити і зберегти унікальну екоферму, де тварини ручні, лагідні і слухняні. А головне, вони люблять гостей, і в цьому ми самі переконалися. Такими були цікавинки для вас на сьогодні. Бажаю гарного і теплого настрою. Побачимося вже незабаром!